Володимир В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті, у нас в студії. Добрий вечір, Володя. Добрий вечір. Я так розумію, я перепрошую, заберу це з екрану, тому що при чому тут? Ні. І я сьогодні просто бачив, що там ти активно писав в соціальних мережах, що ідея з МАКом, та, то вона пішла ширше, і там ВКонтакті, здається, додали її в себе там якийсь малюнок, та, і що ти написав, вона пішла, що значно захопили ширше, ніж ми сподівалися. Насправді, цього року ми очікували тільки, ну, опробувати цю ідею, пробувати її просто запустити, лише запропонувати, наскільки люди підхоплять її, а підхопили набагато швидше, ми не були готові до того, не було запущено жодного якогось примислового виробництва, власне, такого роду кокард, який я маю на піджаку, відповідно, люди почали робити такий хендмейд і самі вдягати, і зараз от сьогодні дуже по Києву, мені було дуже приємно бачити людей, які вдягали, які на ласканах піджаків, яких було, власне, маки. Ну, але були георгіївські стрічки, от вони були прямо тут, на площі Слави, в Києві. Але знаєте, в чому різниця була між георгіївськими стрічками і цими маками? Георгіївські стрічки здебільшого були організовані прихильниками партії регіонів і комуністичної партії. Тобто це було якось планомірно, підготовлено і так далі. Натомість ці маки – це абсолютно народна ініціатива, люди почали самі вдягати і почали самі їх виносити тільки через те, що десь почули про цю пропозицію. Так, але просто наскільки це морально надягати на себе георгіївську стрічку в той день, коли власне себе георгіївською стрічкою маркують російські війська, російські окупанти в Криму, ті люди, які виступають за розділення України, я не кажу навіть сепаратизм, це називається відокремлення, відшматування, намагання відшматувати, ті, хто прибувають з Росії з георгіївськими стрічками в камуфляжній формі і стріляють по українських військових. Я абсолютно громадян. Згоден, що георгіївська стрічка абсолютно недоречна в такий день. З двох міркувань. Одна ви розкрили, справді, вона стала символом терористів, диверсантів, вона стала символом небезпеки для більшості українців. Власне, під цими стрічками вбивають людей тільки за те, що вони є українцями і виходять з синьо-жовтими прапорами чи розмовляють українською мовою. А крім того, треба все-таки розуміти історичний аспект. Георгіївська стрічка, як така, теж і не має відношення до Другої світової війни. Власне, сама назва георгіївська стрічка чітко апелює до російського імперського минулого, до ордена Святого Георгія, який був запроваджений Катериною ІІ ще в кінці 18 століття. Згодом в Другій світовій війні, точніше на завершальному етапі Другої світової війни, Сталін, який пробував загравати, зокрема, з російським націоналізмом, зробив так звану гвардійську стрічку, яка була взялася за основу георгіївську стрічку. Але цікаво, що коли в 2005 році російська пропаганда відновлювала чи запроваджувала цю от акцію носіння стрічки, вона назвала її навіть не гвардійську, що апелювала до радянського минулого. Вона назвала її саме георгіївською, щоб апелювати якраз до імперського минулого. Тобто це чисто імперський символ, який навряд чи є доброю даниною пам'яті тим людям, які загинули в Другій світовій війні, а тим паче навряд чи є доброю даниною пам'яті загиблим червоноармійцям. Тому що оце от поєднання георгіївської стрічки з триколором, напевно, червоноармійця в роки Другої світової війни дуже би злякало, тому що таким поєднанням користувалася виключно вояки російська освободительна армія. А російська освободительна армія, вона... Це армія, яка воювала на стороні Адольфа Гітлера. Це армія, яку очолював найвідоміший, напевно, в світовій історії колаборант Андрій Власов. Звідки взявся цей дискурс в Україні? Ну, скажімо, коли тепер запитуєш того ж самого Геннадія Адольфовича Кернеса, та, який опинився в лікарні, і не в останню чергу через оці збурені, які піднімав з паном Добкіним в Харкові, під георгіївськими стрічками, то він каже, ні, я її надягнув все одно, я, тому що з визволителями, не занурюючись в історичний дискурс. Те саме говорить Нестор Шуфрич, який Люди чомусь нас переконують, що традиція носіння стрічки мало не від 1945 року. Насправді нагадаю, що ця акція з'явилася тільки в 2005 році, і вона була реакцією на помаранчеву. Гвардійську стрічку малювали в Радянському Союзі на поштівках. Гвардійську стрічку малювали завжди на поштівках. Дев'ятка, стрічка. Ми це прекрасно пам'ятаємо, але сама от акція носіння стрічки є такою, це виключно 2005 рік. І говорити, що це вона має якусь давню традицію, від якої важко відмовитися ветеранам, це абсолютно недоречно. Ти бачиш, що знову-таки, так як я і сказав, і використання цієї стрічки в роки Другої світової війни було пов'язано з тим, що Сталіну не вдалося мобілізувати людей на якихось інтернаціональних гаслах жителів Радянського Союзу. Він почав бавитися на національних. Українцям подарував орден Богдана Хмельницького, назви українських фронтів. Росіянам, бачите, пригадав стрічку, яка нагадувала георгіївську. Ну, а от ніколи знову, це
це лого, яке було придумано нещодавно, фактично, яким тепер... Кілька тижнів тому. То тут вже зазначено 39-45. І це надзвичайно важливо, тому що не тільки ваш улюбленець Царьов не знає, коли почалася Друга світова війна, але абсолютна більшість українців суспільства переконані, що Друга світова війна для українців почалася в 1941 році. Натомість вже в перші дні Другої світової війни, 1 вересня 1939 року, українці брали в ній активну участь. І вже перший день, навіть 1 вересня 1939 року, показало, наскільки складною буде для українців ця війна. Тому що 1 вересня 1939 року українець міг воювати в лавах Червоної армії, в лавах Польської армії і навіть в лавах Німецької армії. Наскільки важливе повернення дискурсу, проговорення в суспільстві про історичні аспекти насправді тих страшних часів 39-45, можна навіть взяти ширше, тому що треба дивитися, де що виросло, як воно прийшло і звідки взялося зло. І наскільки важливо поміняти всім відомий дискурс підручників 41-45? Надзвичайно важливо, щоб люди розуміли весь масштаб цієї війни, всю трагічність цієї війни. І тільки тоді ми зможемо бути певними, що люди будуть робити все від них залежне, щоб війна не повторилася. Бо зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію, до прикладу, в Росії, де ця війна представляється виключно як таке собі наперед визначено перемогою міроприємство, досить цікаве і тільки. Про жодний якийсь трагізм цих подій мова не йде. Мова йде тільки про якісь тріумфи, про виключно переможні якісь речі. І, відповідно, це дозволяє Путіну, його пропаганді десь підштовхувати своє суспільство до нової чергової війни. Натомість люди повинні розуміти, що тягне за собою війна, і, я думаю, тоді вже не буде настільки рішучими і готовими до втягування в якісь авантюри, які їх зараз втягає Володимир Путін. Ну, у нас же не було такої суспільної дискусії взагалі. Ми були в дискурсі радянському, абсолютно, навіть за часів незалежності згадати там за Кравчука, там за Кучми. Знову ця орденська стрічка на Хрещатику, синьо-жовтий прапор. Навіть за часів Ющенка. Пригадайте все-таки 2005 рік, що зробив Віктор Андрійович Ющенко, народний президент, який прийшов на хвилі помаранчевої революції, він поїхав на парад в Москву у 2005 році. Тобто тут теж не було видно жодного бажання якось по-українськи підійти, з точки зору українця, української держави підійти до цього відзначення. Чи, до речі, було за Ющенка вішати бікборди «Героям слава», вітаючи в такий спосіб ветеранів з 9 травня? Мені здається, що, на жаль, за Віктора Ющенка, попри його досить великі успіхи в таких питаннях, як, до прикладу, донесення правди про Голодомор, в питаннях Другої світової війни не було зроблено якихось важливих кроків. Не було, власне, запущено. Я до чого? Що зараз, коли кажеш там «Слава Україні», та? То після Майдану абсолютно природньо почути відповідь «Героям слава», де б це не було. В Дніпропетровську, в Харкові, в Донецьку, в Одесі, Миколаєві, це вже неважливо, тому що українці, ну, об'єдналися довкола простого гасла, зрозумілого всім. Зараз, цікаво, що це гасло теж має свою давню історію і відбулася, по суті, реабілітація, тому що ще кільканадцять років тому це гасло сприймалося виключно як бандерівське. Це гасло, яке має своїми коріннями 20-ті ще роки, з часів отаманів Холодного Яру, а потім особливо активно використовувалося... Реально, я не знаю. Особливо активно використовувалося 40-50-ті роки. От, власне, повна формула «Слава Україні, героям слава» – це бандерівський рух 40-50-х років. Відроджували, але з'явилося воно раніше. Ні, з'явилося воно в 20-ті, як от «Слава Україні» – це те, що з'явилося в 20-ті роки. Повна формула «Слава Україні, героям слава» – це 40-50-ті роки. Очевидно, що воно не випадково з'явилося на Майдані, тому що навіть якщо люди не знали про те, що це воно мало якусь там давню історію, але тим не менше люди, які були на Майдані, ну, свідомо чи підсвідомо вважали себе, що вони продовжують боротьбу за незалежність України. Більшість з них розуміли, що вони борються не тільки проти Януковича. Ми так чи інакше розуміли, що за Януковичем стоїть Путін, і що ця революція, яка відбувається, вона не тільки якась там демократична, але й визвольна, між іншим. Олена Яхно от пише про, буду мову оригіналу цитувати прямо з... так, я тут приховати бічну панель, заберу, тому що пише, я просто посилаюся на Фейсбук. «Потери сторон на советско-германском фронте достигали 1 к 10 на одного мертвого немца, 10 мертвых советских. На фронтах так называемой Великой Отечественной войны погибло 2 миллиона 854 тысячи бойцов, командиров и мирных граждан. Ранены 28 миллионов, дякую.
бо тут в мене зі слівниками трошки. Ранені 46 мільйонів 250 тисяч. Вернулись домой з розбитими черепами 775 тисяч фронтовиків, одноглазих 155 тисяч, сліпих 54 тисячі, з изуродованими лицами 501 342, з кривими шеями 157 565, з повреждженими хребтами 143 241, з оторваними половими органами 28 648, одноруких 3 мільйони? 3 мільйони 147, безруких 110 тисяч, одноногих 3 мільйони 255 тисяч, безногих 1 мільйон 121 тисяча, з частично оторваними руками і ногами 418 тисяч 905, безруких і безногих так називаємо самоварів 850 тисяч 942. От така страшна правда, про яку мало хто говорить. Яку приховували зразу ж в перші роки після цієї війни, тому що відомо, що поки що нема документального цього підтвердження, але це відображається в спогадах багатьох людей. Я переконаний, що ми незабаром знайдемо документальне підтвердження, що в перші повоєнні роки було дуже багато, власне, цих от інвалідів, видно на вулицях, але десь 1948 року вони раптом зникли, тобто їх не стало на вулицях. Так от є версія, що ці люди були просто прибрані і вивезені в спеціальні табори на Ладожському озері, де вони отрималися, де по суті помирали. Вони були тими, які вже заважали Сталіну, які заважали радянській владі говорити про Велику вітчизняну війну, про тріумф, про перемогу. І я думаю, що саме те, що були такі ще люди живі, які перейшли через цю війну, саме через те, що було багато тих калік, Сталін, по суті, від 1948 року відмінив святкування Дня Перемоги, і воно було відновлено щойно в 1965 році вже Леонідом Брежнєвим. Брежнєву треба було показати якийсь власний героїзм. Він не був з цього покоління, яке належало до тих, хто робили жовтневу революцію, під йому треба був власний героїчний міф, і так з'явилася його мала земля, так з'явилася його історія про те, яким він був героєм в роки Великої Вітчизняної війни, і так з'явилася, власне, традиція відзначення 9 травня 1965 року. Так само тоді з'явилася ця традиція. Чому саме 9, не 8? Знову-таки, абсолютно для того, щоб виокремити окрему, показати виключну роль і окрему роль Радянського Союзу. Але насправді День Перемоги – це 8. Насправді 8 числа. Насправді 8 числа було підписано акт капітуляції. Але Йосифу Сталіну хотіло підкреслити свою виключну роль в цій перемозі. Згадайте радянський дискурс, подивіться теперішні російські фільми, там нічого не говориться про те, що війна велася не тільки на Східному фронті, а на Західному фронті. Там практично нічого не говориться про те, що війна велася і проти Японії. Там вся заслуга в перемозі над нацизмом приписується тільки Радянському Союзу, не говориться про те, що Радянський Союз протримався цю війну, зокрема, за рахунок так званого ландлізу. Про 8 травня я чому? Тому що з вашої ініціативи, тобто з ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Міністерства культури 8 травня у Києві у парку Вічної Слави пройшла символічна акція «Перша хвилина миру», так? Так, вчора. Це ви намагаєтеся теж змінити дискурс і абсолютно повернути абсолютно історичну правду. Хочемо показати, що українці теж можуть відзначати і повинні відзначати разом з всіма європейцями завершення Другої світової війни в Європі і по-європейськи. Вчора відбулася дуже гарна акція. А 9 травня в Європі – це День Європи? Здебільшого День Європи, так, абсолютно. Вчора відбулася дуже гарна акція, це «Перша хвилина миру». Ми можемо подивитися. Подивитися. Відео Олександра Назарова.
торжества, вони несуть собі зайву демонстрацію. А насправді, якщо людина хоче вшанувати пам'ять загиблих наших воїнів, якщо вона хоче дізнатися про ветерана, який ще живий, то треба знайти його в сусідньому будинку, треба знайти його десь на підприємстві, треба піти до нього, послухати якусь історію невеличку. Треба піти, зрештою, до могил наших солдатів, до обелісків, які в дуже поганому стані, насправді. І замість того, щоб робити якісь там такі урочисті паради, мені здається, що треба от якраз такий людський фактор включити і десь могилку прибрати, десь обеліск, кошти якісь витратити, щоб його, він вже там побитий. Зрештою, поцікавитись, як живе родина загиблого героя. Все так відбувалося, це вчорашня. Крім цього покладання квітів, була ще годинна власне концертна програма, де ми намагалися поєднати українську музику з класичною музикою. Почали ми її символічно з Вівальді «Весна», початок української весни, і на противагу російській весні. А завершили знову таки символічно «Одою радості», яка є водночас гімном Європи. Не знаю, чи зрозуміють такий символізм і зміну дискурсу ширші версти, я просто маю сумнів, звісно. Якщо це лише початок. Це лише початок. І вчора ми побачили, що є запит на це. І сам факт того, наскільки швидко люди сприймаються, хочуть це бачити, свідчить, що ця традиція має всі шанси абсолютно прижитися. Я чому кажу? Тому що це переоцінка цінностей. Тому що День перемоги, він для нас всіх, хто ріс в Радянському Союзі, знає, як нам це подавалося. Ми знаємо, що це День Побєди, все, більш нічого немає. Але переоцінка цінності базової... Є ветерани, ветерани квіти. Для більшості людей базова переоцінка цінності відбулася на Майдані чи то в Києві, чи то в них на Майдані. І, відповідно, і це спонукає, вимагає від них, вони хочуть чогось іншого так само і по відношенню до того, що вони нібито перед тим сприймали. Тобто вони розуміють фальшивість цього дискурсу, який їм попередньо нав'язувався. Через це в Києві настільки просто це пішло. Я переконаний, що там, де теж відбудеться таке от переосмислення у формі Майдану. Я, до речі, переконаний, що шлях до свободи українця лежить через Майдан. І кожен з регіонів України має перейти через цю боротьбу, яка б вона небезпечною не була, і скільки б вона життів навіть не коштувала. Тільки таким чином ми зможемо десь оцінити цю ціну свободи. І це за собою потягне дуже багато переоцінки інших цінностей, які нам здавалися непорушними, а які насправді були нав'язані зовні, які насправді були значною мірою. Ти ж знаєш, в який дискурс впадають зараз під час дискусії, скажімо, прихильники відокремлення цілих регіонів. Вони кажуть, ви не толеруєте нашу інакшість, ви нас не чуєте. Хоча, з іншого боку, вони не толерують геть зовсім. Насправді їхня інакшість дуже обмежена. Насправді вся їхня ідентичність полягає в ненависті до всього українського. Тому що насправді вони не є росіянами. У них не є російська ідентичність. Вони не є якимись носіями російської культури. Вони є якимись осколками радянської ідентичності. І то не до кінця це радянська ідентичність, тому що радянська ідентичність теж би не передбачала якихось таких речей, як, не знаю, там криміналітет чи бізнес-діяльність і так далі. От, тобто насправді це ті люди, які дуже чітко себе можуть позиціонувати тільки як в протилежність до цього. От їх єдине, що об'єднує, це ненависть до всього українського. Якщо трошки глибше копнути, їх немає інших об'єднуючих чинників між ними. І те, що ви теж заявляли, що вже і царьок для них не авторитет, це теж природньо. Те, що вони між собою починають вже якісь бійки, включно з перестрілками, це теж природньо, тому що в них немає спільних цінностей. Єдине, поки що їх об'єднує, це антицінність, це ненависть до всього українського. Ну, то якщо говорити про наскільки занурилося або пішло в
суспільству, от зміна маркерів 39-45 і ніколи знову, то георгіївська стрічка чи кольори українського прапору, чи щось інше. Олександр Назаров дізнавався в киян, яку символіку вони обрали сьогодні для відзначення Дня Перемоги. Гвардейская лента – это лента победы. Гвардейская лента – символ победы над фашизмом. Не бойся одеть ее, если ты против фашизма. Символ победы над фашизмом. Наш отец воевал, и мы его должны почтить память. 9 мая мы, афганцы с мужем, чтим память всегда. Здесь, в первую очередь, ветеранов Великой Отечественной. Это символ ветеранов. А если этот символ кто-то интерпретировал по-своему, это его проблемы. Личное горе. Пусть они застрелятся, если они считают, что это символ чей-то другой. Это символ ветерана Великой Отечественной. Георгіївська стрічка саме для нашої родини – це символ пам'яті за загиблими воїнами, солдатами і за моїм дідусем, який теж поліг на вітчизняній війні. Претензії, були застереження. А від кого? Ну, я не буду сказати від кого саме, але ви ж розумієте, такий зараз час. Слава! Я хочу, щоб що? Воїнська слава, отвага, храбрість наших українських солдат во время війни. Для меня, ну что для меня? Для меня это дружба, благополучие, мир. И чтобы Украина была единая. И чтобы мы не стреляли в своих же ребят. Ребята должны понять, что мы выросли. И русскоязычные уже тут поколение не одно, извините. И украинцы. Все мы едины. И любим Украину. Я могу сюда? А чого вони тут? На Байдані. Ну, скільки таких прапорів? Скільки таких прапорів? На груді. Ні, Георгій, ту стрічку я точно сьогодні не хотіла, так як у нас на сході з ними ходять люди не такі, як мені подобаються. А мак, я почула, що це символ, і по-європейськи це правильно, і вирішила придбати. І взагалі я люблю, хотіла собі придбати таку штучку. Святом вас! Передні роки всі знають, що у нас була георгіївська ленточка, вона була символом перемоги цього свята. Але цього року у нас декілька інші асоціації з тією ленточкою. Я думаю, вважаю, що красний мак, він теж гідний цього свята. Так що я сама його зробила, ось так. Ця квітка означає, символізує кров, яка була пролита в нашій країні, також кулю, яка проходить крізь тіла тих, що загинули в цю велику і страшну війну. І символ того, що Україна такий розквітний, як цей гарний мак, навесні. Ну, тому що європейська традиція зустрічати перемогу в Другій світовій війні саме з червоними маками. Ми підтримуємо цю європейську традицію. Ми європейська держава, ми маємо бути європейцями. Це, мабуть, думка мого покоління всього. Що для нас день перемоги – це день траура наш. 7 мільйонів життів, ціною якої далася перемога, мабуть, треба цих людей теж шанувати, які для нас дали світле небо над головою і нам життя. Ось і все.
війна порвалась завжди дом. Живіть ще довго-довго. Спасибо, вірю світі і хорошого, щоб вам все хорошо було. Що заходили, щоб вам було. І мамі теж. І з праздником теж вам. Спасибо. З Днем Победы. Здоров'я і вас, Днем Победы. Що, пойдем потихоньку, що бачимо, що діла покинуть. Так, бачимо, що вже бізнес там налагодили, але на будь-який смак продавали. Маки, Георгіївську стрічку і сині-жовті стрічки, між іншим. Так, ми хочемо на наступний рік, якщо нам вдасться, зробити, щоб носіння маків було не просто якоюсь ідентифікацією, а мало певну якусь навіть соціальну функцію. Мак, який я зараз маю на собі, це я придбав за $1 в Канаді, якраз напередодні Євромайдану, в листопаді, і там ці маки продаються на кожному кроці, і той долар, який ти даєш за цей мак, іде в фонд, який потім займається опікою військових могил. Це надзвичайно важлива річ, і вони збирають мільйони доларів, і таким чином підтримують могили солдат. Я думаю, що це абсолютно актуально є для України. Я сподіваюся, що наступного року ми зможемо запустити цей проєкт в повну широту вже. От про що хотілося б спитати в цей день переосмислення фактично всього, що відбувалося під час Другої світової, наскільки це трагічні події, які зачепили Україну, тому що коли говорять, так слухаєш людей, кажуть, це скажімо, вшанування моїх родичів, які воювали. А в кого вони не воювали? Тобто всіх не було тих, хто не воював. Практично. Треба, можна якимось, на жаль, дуже приблизними цифрами оперувати. В цьому теж ще один елемент трагедії, що ми навіть не знаємо точні цифри. У нас зазор в 3-4 мільйони, якщо ми говоримо про втрати. Так не було родин, в яких не воювали. Просто не було. І не могло бути, тому що Україна була в самому епіцентрі цього побоювання. Через Україну фронт проходив двічі. І, відповідно, Україна за підрахунками, середніми підрахунками втратила близько 10 мільйонів. Причому з цих 10 мільйонів 50% – це цивільні втрати. Це навіть не фронтовики, це люди, які були мирним населенням. Тобто, і відповідно, коли ми, знаєте, знімемо всі ці нашарування, пропагандистські, радянські нашарування, і заглибимося на рівень родинної пам'яті чи індивідуальної пам'яті, то ми зрозуміємо, що ця війна була однаково трагічна для тих, хто жили на Харківщині, чи тих, що жили на Буковині, чи в Чернігівщині і в Криму. Вона однаково трагічна, тому що насправді переорала всі українські родини, незалежно від того, де вони жили, від того, якої вони були національності. Якого а тоталітарна система, яка постійно говорить про те, що треба зберегти пам'ять, ще один такий рамочний, така, не можна, бо треба зберегти пам'ять. Для мене запам'яталося, що переглядаючи медалі свого діда, який теж, звісно, воював, він був льотчиком, то на медалях там, де був барельєф Сталіна, то за Хрущова його змусили, як і всіх, напильником просто це спиляти. І от спилені медалі, тобто без Сталіна. Це до тих, хто зараз виходить з портретами Сталіна. Цікаво, що війна була абсолютно виграна не завдяки Сталіну, а всупереч Сталіну. От ці втрати, які ви показували на дописі в Фейсбуку, показує, наскільки значною мірою безглузді була ця ведення війни. Це м'ясорубка Сталін. Просто. Абсолютно. Між іншим, Сталін таким чином і вирішував ще свої проблеми, які в нього були в довоєнний період. Тобто знищував нелояльне населення вже руками німців. Тобто кидаючи цих людей вперед фронту, абсолютно не дбаючи про їхню подальшу долю, таким чином в нього залишалася, відбувалася така заміна населення, коли залишалися живими ті люди, які були більш до нього лояльні. Взагалі війну він використав значною мірою, власне, і під час війни, і після війни для формування радянської нації, як такої. Тобто він вважав, що саме з цього котла воєнного, де будуть страшні переживання, люди переходили в страшні переживання, де вони в силу обставин змушені були спілкуватися одною мовою, це була російська мова, де вони воювали за одну ціль, де був дуже чітко артикульований ворог, страшний справді ворог, нацизм. От. І таким чином з цієї війни мала народитися єдина радянська нація. І через це настільки важливо було для Радянського Союзу зберегти от, власне, в такому форматі Великої Вітчизняної війни, Великої перемоги,
образ цієї війни. І через це настільки важливо зараз для російської пропаганди знову-таки зберегти цей образ. Тому що те, що зараз робить російська пропаганда і російська влада, це спроба повернути радянське минуле, це спроба відновити Радянський Союз. І в цьому вона опирається якраз на ці рештки радянської ідентичності, які залишилися, зокрема, на території України. І через це вона апелює до тих людей, які досі вважають себе радянськими, совєтськими, в першу чергу, людьми. Через це от цей георгіївська стрічка насправді не є якоюсь даниною пам'яті людям, загиблим в роки війни, а є маркером совєтського чоловіка. Так, але ці люди, вони ж нікуди не дінуться. Частина з цих людей вже ніколи не зміниться, очевидно, особливо якщо говорити про старше покоління. Частина людей готові мінятися. Частина людей і будуть мінятися. Тобто це особливо, коли ми говоримо про молодше покоління. Очевидно, що нам не треба якось намагатися змінити старше покоління. Особливо нам не треба нав'язувати нічого ветеранам. Вони абсолютно заслужили на те, щоб відзначати свої свята так, як вони вважають за потрібне. Але разом з тим, ветеранів лишилось? По-перше, їх лишилося мало, по-друге, ми не повинні приносити в жертву ці традиції молодше покоління. Взагалі, мені здається, знаєте, те, що зараз відбувається в Україні, те, що план Путіна провалюється, цьому ми, власне, завдячуємо тому, що ми вже мали 23 роки, коли було виховано інше покоління, українське, і яке молодь, яка не є совєтською, і яка не сприймає того, що говорить Росія. Здебільшого, абсолютно більшість молоді не сприймає російської пропаганди. Тобто це, врешті, як винятки є. Через це я переконаний, що план Путіна абсолютно провалиться. Є питання стосовно створення міфів. Та? От, історична, скажімо, культура радянська, вона була побудована на створенні міфів. Їх просуванні, нав'язуванні, що по-іншому бути не могло. Історія дуже чорно-біла радянська. Там нема відтінків. Абсолютно. Там просто... Друга світова війна – це все дуже чітко. Там, не... там наше, там німці. Все. Ну, власне, в дитинстві, коли ми бігали по дворах, то ми грали, це в наших що, війнушку, хто ми, значить, ми наші, а то німці. Так, так, так. Таке було. Але я зараз зверну увагу на… Я на Фейсбук сьогодні звертаю увагу на свою френд-стрічку. То був допис Олени Яхно. Інший мій товариш Алексій Удовицький, ось пост. «Інтересно, где воювали эти женщины и поскольку им лет?» Це дуже, ну, реально, я навіть лайкну, та, тому що в мене теж питання. Це вже, знаєте, це вже, на жаль, перетворюється в таку, ну, з найбільш ганебних традицій. Ми бачимо на цих, особливо, 9-травневих відзначеннях людей відносно молодого віку, які начіпають на себе ордени. Ну, відносно молодого мається на увазі, що... Відносно до Другої світової війни. Особливо минулого року якийсь із блогерів, зараз не пригадую хто, дуже гарно проаналізував цілу орденську планку і іконостас з медалей одного з учасників параду, чи то в Москві, чи то в Києві, зараз не пригадую, де він просто показав, що більше 2/3 цих нагород, які були вдягнуті в нього, не мають жодного не могли мати фізично жодного відношення до цієї людини. Ну, там іноді це навіть не нагороди, а імітація нагороди. По-перше, імітація, а по-друге, він вдягав нагороди, яких в Радянському Союзі насправді було дуже мало, і дуже легко ідентифікувати, що цих людей вже в живих просто немає. А тим не менше ця людина вдягала. Але це от міфи, та, які тиражуються, мало до кого доходить усвідомлення того, що ветеранів реально, які воювали, тримали зброю, дійшли там до Берліна, їх одиниці, я перепрошую, лишилися, і що їм потрібно не 100 грам на 9 травня, і не солдатська каша оця, і не гвоздичка ось ця. Їм потрібно гідно дожити своє життя. Їм ніхто не створює умов для гідного доживання. Їм потрібно гідно дожити своє життя, і їм потрібно своє життя закінчити в мирі. Насправді, головне, наш подарунок для них має бути це зберегти мир. Тому що, якщо їм доведеться вмирати ще в ситуації в країні, яка буде знову занурена в війну, то це є, не знаю, наругою над всім їхнім життям. Тому що тоді, коли вони в 1945 році перемагали, вони думали, що, власне, що це вже ніколи знову, що це ніколи не повториться. Зараз ми бачимо, що політик, який нібито виявляє такий пієтет до ветеранів цієї війни, я маю на увазі Володимира Путіна, поставив світ на грані нової, третьої світової війни, яка, якщо, не дай Боже, почнеться, буде ще страшнішою, тому що ми говоримо про новий виток вже цивілізації, коли озброєння вийшло на якісно новий рівень, і це не обмежиться там 60 мільйонами вбитих. Просто цікаво, чи, якщо говорити про можливий діалог з тими, хто прагне так до Росії, чи не виглядає дивним, коли Ангела Меркель закликає Путіна
не закликає, а попереджає Путіна, що Європа ніколи, ну це сьогоднішня новина, Європа ніколи не визнає анексію Криму. І закликає його зупинитися на кордонах з Україною, не застосовувати силу, а ті, з іншого боку, наступають на Україну під георгіївськими стрічками. Ну, воно виглядає дивним, якщо знаєте, мислити в системі координат цієї проси наші і німці. Насправді німці пройшли дуже важкий для себе процес цієї денацифікації. Тобто німці, які теперішні, вони 8 травня говорять про день визволення. Вони вважають, що цей нацистський режим був злом для них. Натомість, то, що ми маємо зараз в Росії, що комуністичний режим був періодом найбільшого розквіту Росії, що це наше все. Ми горді за державу. Я зараз прочитав нещодавно книжку Алексієвич «Время second hand». Неймовірно сильна книжка про Homo Sovieticus, хто він і як він. Так от, головна проблема Homo Sovieticus, що він страждає, він терпить страшенні якісь утиски, обмеження, але для нього надзвичайно важливо, щоб його державу боялися. І ця от страх перед його державою компенсує йому всі його ті лішення. От нас боялись, у нас були ракети. Байдуже, що не було навіть туалетного паперу в магазинах. Головне, що на Красну площу 9 травня можна було вивезти якісь там страшні ракетниці, які показували, наскільки ми могутні, що ми можемо знищити цей світ. Це відбулося 25 разів в Москві. Це повторюється, власне. І Путін сьогодні полетів занурює, до Севастополя. Путін занурює свою державу, весь свій народ в минуле. І, знаєте, насправді страшною буде доля росіян. Я вже неодноразово казав, мене не цікавить доля Путіна, чим він закінчить, чи кулею в лоб, чи на лаві підсудних на якомусь Нюрнберзі. Але для росіян буде дуже важко оцей от процес протверезіння після того, коли Путіна не стане. Тому що зараз вони хочуть бути обманутими. Зараз проблема не тільки в тому, що така аж ахті ефективна є російська пропаганда. Кожен бажаючий може через інтернет знайти безліч фактів, які спростовують повністю російську пропаганду, але вони цього не хочуть. 70% росіян підтримує Путін, тому що хочуть бути обманутими. В дискурсі Другої світової росіяни ніколи не згадують про фінську війну. Абсолютно, тому що в цей момент вони були агресорами. Через це, власне, говориться про Велику Вітчизняну війну, щоб цілий третину цієї війни, 39-41 рік, просто заховати. Заховати за дужками, тому що в цей момент Радянський Союз був союзником нацистів. Пакт Молотова-Ріббентропа, власне. Тобто пакт Гітлера-Сталіна, агресія, правильно називається. Агресія проти Фінляндії, анексія країн Балтії, розподіл Польщі і так далі. Це те, що не вписується в чорно-білу концепцію наші і німці. Тому що наші дорівнює німців, власне, в 39-41 році. Власне, якщо повертатися до... Але я повернуся потім до міфів. Попрошу їх назвати, найбільші міфи, та, які от, якими живе, можливо, частина суспільства. Але от Олексій Мацука розмістив сьогодні ще одну цікаву фотографію. Це той, хто у нас веде громадське Донеччини. Це сьогоднішній день. Це Джигурда, який в Донецьк приїхав, їздив на коні, і ось такі емоції вирували. Далі можете прочитати самі, я не буду в голос читати. Та? Отак. Ну і повертаючись до міфів, якщо можна назвати найбільші міфи, над якими там треба попрацювати. А ось у нас відео є цього Джигурди, красавця, в Донецькому. А й звуком дайте його хоч трошки там. Це все відбувається під пам'ятником Леніна. Сьогодні в Донецьку. І про міфи. Отже, міф
про який ми вже частково говорили, про те, що Радянський Союз був виключно жертвою агресії в цій війні, хоча насправді він був і агресором, що Радянський Союз тільки визволяв Східну Європу від нацизму, хоча насправді він встановлював на тому з інший тоталітарний режим, комуністичний режим. Міф про те, що колаборантами були всі представники всіх народів, крім росіян, хоча ми знаємо, що в німецькій армії було більше мільйона росіян. Міф про те, що нібито український визвольний рух був створений німцями і колабораціоністським, хоча ми знаємо, що український визвольний рух, починаючи з кінця 1942 року, вів збройну боротьбу проти нацистів, і про це знали як нацисти, так і радянська влада, яка тим не менше використовувала це в своїй пропаганді. А ще які? Говорити, ну це ж насправді я зараз прошу оголосити порядок денний на найближчі роки, тому що без переосмислення навряд чи можна одужати від радянського цього вузьколобого мислення. Міф про те, що війну виграв Сталін. Міф про те, що війна була виграна завдяки Сталіну, що були нібито якісь дуже вдалі воєначальники. Міф про масовий радянський патріотизм. Насправді ми знаємо, що в перші дні вже в 41 війни 41 по 45 рік, то радянсько-німецької війни, мільйони червоноармійців не готові були воювати і здавалися в полон для тому, що не хотіли захищати Сталіна. Міф про те, що Радянський Союз міг перемогти цю війну самостійно. Насправді без американської допомоги, без так званого ленд-лізу. Путін сказав, що тільки росіяни могли виграти цю війну. Путін сказав, що Росія нібито, ще один міф маємо вже новий, про те, що Росія нібито найбільше постраждала в цій війні, попри те, що насправді лише частина російської території була окупована, і вона ніколи не зазнала таких лихоліть, як Білорусія, як Україна, до прикладу. Тобто, насправді, там, якщо розбирати цю війну, то міфів безліч. Ну, от міф про те, що ця війна була лише війною між нашими німцями. Якщо говорити з точки зору України, то в цій війні ми маємо безліч воїн, внутрішніх воїн. Тобто, Другу світову війну можна розкласти на війну між Радянським Союзом і Третім Рейхом Німеччиною. Разом з тим, паралельно відбувалася війна в 39-45 роках, була німецько-польська війна теж на українських землях. Війна між українцями і поляками теж на українських землях. Війна між українцями і радянськими силами теж на українських землях. Так, Волинська різня згадана. Так, це все елементи цієї війни. Але Волинська різня ніхто чомусь не пригадує, наслідком чого вона стала, так звана Волинська різня. Абсолютно висмикується з контексту, ну і бачите, це вже теж перетворилося в якийсь такий мем для сучасної російської пропаганди, яким вони нібито хочуть абсолютно скомпрометувати і перепечатати історію цього українського націоналістичного руху. Який активно просував Вадим Колісніченко, хочу нагадати, який зараз втік до Криму. І мені здається, що дуже багатьом польським політикам мало би бути соромно те, що минулого року влітку до річниці Волинської трагедії його приймали в Сеймі, і деякі праві польські політики вітали його, навіть вручили йому якусь нагороду. Ми жартували свого часу, що, напевно, було б найкраще, якби Вадим Колісніченко прийшов отримати цю нагороду, а це нагорода правих середовищ польських, в уніформі, якої він якраз минулого року зустрічав 9 травня. Це, я нагадаю, була уніформа офіцера НКВД. Воно би дуже органічно дивилася ця націоналістична польська нагорода на формі офіцера НКВД. Тому що ми знаємо прекрасно, як НКВД поступало з польськими націоналістами. Ну, я просто знаю польську дискусію, там стежив за польською пресою, вони цей процес вже пройшли, от, власне, Волинь. Тому тут українцям треба повчитися, як подивитися об'єктивно знов-таки на те, що відбувалося, як відбувалося, абсолютно, ким було інспіровано. Я сподіваюся, зараз, без участі цієї третьої сторони, якою активно минулого року була Росія, ми зможемо налагодити нормальну дискусію польсько-українську про ці трагічні, справді трагічні сторінки, де винними були і українці, і поляки. Ну, але ж воно сталося не саме по собі. Хто вирішив переселяти ці народи? Абсолютно. Тобто тут треба розуміти, що як і в 2013 році за лаштунками цієї інформаційної війни, коли стравлювали українців, поляків, була Росія, так само в 1943 році за лаштунками були нацистська Німеччина і Радянський Союз. Я, власне, про це і кажу. Тому таке питання і поставив тоді пану Царьову, коли почалася Друга світова війна, чи знає він контекст від самого початку, а не просто говорить Волинська різня. Ну і тепер останнє питання вже очевидно. А що робити, я перепрошую, з цим шизоїдним кінопоказом на низці українських телеканалів, там тільки група 1+1 почала вичищати свій ефір. Я з жахом включив телевізор, я його рідко вмикаю тепер,
так сталося. Думаю, ну дай подивлюся, що там показують. Я шукав українські телеканали, я вмикав, і я бачив знову російські фільми про НКВДистів, про СМЕРШ, про Вторую мировую, Велику Отечественную, точніше. Мене це теж жахає, знаєте, і ми зверталися... У мене питання ж до телеменеджерів. Ей, ви, ми зверталися де ваша адекватність? До представників телеканалів, до Національної ради з телебачення, з тим, щоб не демонструвати в першу чергу сучасні російські пропагандистські фільми. Більш того, ми склали якийсь такий перелік фільмів про Другу світову війну, які нормально і адекватно показують, власне, цю Другу світову війну. Там були і... американські фільми, німецькі фільми, російські фільми, можна назвати «17 мгновень весни». Прекрасний фільм, який передає фільми, дух війни. Прекрасні радянські фільми, такі як «Бо йду до дні старіки», як «Провірка на дорогах», «Ідії смотри» та інші фільми, які справді показують, попри те, що чорно-білий, коли мене чорно-білий бачить цей війни. Дуже багато хороших якісних фільмів. І ми рекомендували, тобто, які фільми можемо показати. Більш того, ми рекомендували, що, на жаль, бракує якогось якісного українського художнього кіно. Але натомість ми маємо цілу низку десятки дуже якісних, хороших документальних фільмів про Другу світову війну, яких, ну, яких демонструвалися десь пізно вночі. Тобто продакшени їх напрацьовували протягом років незалежності України, і вони зараз пилюжаться на полицях або демонструвалися пізно вночі. А попит на якісне документальне кіно завжди є в суспільстві. Я вже не буду питати про архіви, які ви там розкриваєте, збираєтеся робити, я так розумію, там музей, та? Збираємося робити окремий архів. Але це окрема тема зовсім. Це окрема тому, що абсолютно я, чесно тема. Кажучи, як невіглас, коли був у Львові останній раз, то на запрошення пішов в тюрму на Лонську. Mm-hmm. На запрошення, хто це відео, нагадаю. Руслан Забілий. Руслан Забілий, так. Він подзвонив, каже, зайдіть там. І відверто кажучи, туди треба ходити всім і... ті речі, які треба переоцінювати, розуміти, в яких нелюдських умовах і скільки людей тримали, забивали, як просто як худобу. Це тюрма, в якій відбувся найбільший в радянській історії, напевно, тюремний розстріл. Тобто за кілька днів просто в тюрмі було вбито понад 1600 людей. Тому що радянська влада відступала і кримінальних в'язнів було випущено, а політичні не мали права на свободу. Хоча в такий день, 9 травня, коли хтось дивиться, каже, ну що ж ви там собі дозволяєте, там критичне ставлення, насправді цей день він і є для того, щоб створювати критичне ставлення, переосмислювати історію. Тому що найголовніше питання, от ми сидимо в Києві, та, і навіть киянам, коли розповісти правдиву історію, а хто зруйнував Київ, хто підривав Хрещатик в вересні 1941 року. Та навіть і пізніше, коли визволяли Київ, то є прекрасна історія, треба розуміти, як це відбувалося. Хто обстрілював правий берег з лівого. Причому обстрілювали, ну, так, прицільно. І... Як трупами встелили дорогу через Дніпро, тому що треба було подарувати Сталіну до 7 листопада Київ. І безліч страшних історій. Страшних так, історій. Але це просто ніхто не розказує. До речі, ці страшні історії живуть в родинних історіях. І треба, от нам треба зробити місток між цією офіційним, нібито суспільним уявленням і цією родинною історією. Відпустити цю родинну історію, щоб вона почала проговорюватися. Тоді перестануть існувати весь цей пропагандистський намов. Так, але варто пам'ятати про всіх, хто загинув під час тієї страшної війни, там, де жертви всі порахувати практично неможливо. І ми дякуємо всім, хто поклав своє життя, пам'ятаємо про них. Ми гарно такий слоган придумали в ці дні. Поки пам'ятають загиблих, є кому захищати живих. Дякую Володимиру В'ятровичу за участь в програмі.